Цьогоріч держава створила додаткову можливість для фінансової підтримки вступників у заклади вищої освіти. Сьогодні уряд ухвалив відповідне рішення. Студенти, які претендують на навчання на контракті, матимуть змогу отримати додаткову фінансову підтримку. Державний грант, сума якого складає від 15 тисяч до 25 тисяч гривень і більше. Розмір гранту буде визначено за результатами НМТ та з урахуванням коефіцієнту спеціальності. Тож, як студенту частково покрити вартість контракту, скільки балів НМТ для цього необхідно набрати та який алгоритм дій для вступника, про це детальніше розкаже Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України. Його доєднуємо до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас. Доброго дня. Отже, пане Михайле, сьогодні уряд ухвалив відповідну постанову про затвердження державних грантів. Розкажіть детальніше, хто саме матиме можливість отримати оцю додаткову фінансову підтримку від держави? Які це категорії вступників? Ну, я хочу наголосити на те, що нічого не змінюється стосовно тих людей, які претендують на бюджетні місця. Так що, якщо мова йде про бюджет, далі зараз, з завтрашнього дня, починається відкриття наших кабінетів для абітурієнтів. Вони всі знають, що в них є 5 можливих пріоритетів, на які вони будуть змагатися стосовно бюджетного місця. І бюджетне місце – це є 100% покриття державою навчання. Але є в нас достатньо велика кількість вступників, які не попадуть на бюджетні місця, але все одно мають достатньо високий бал. Про що йде мова? Мова йде про тих, які мають 2 предмети по 170 або більше, або мають 2 предмети по 150 балів або більше. Якщо ви попадаєте в ту категорію, 170 балів або більше, ви можете претендувати на грант від держави на в сумі 25 тисяч гривень. А цих 25 тисяч гривень насправді можуть бути навіть і більше, якщо ви обираєте ті спеціальності, які є пріоритетними для держави. Але в більшості випадків мова йде про 25 тисяч гривень. Якщо особа має 150 балів із 2 предметів або більше, вона може претендувати на грант в сумі 15 тисяч гривень. І знову ж таки, якщо обирає певні спеціальності, то там плюсується це, чи множиться радше на певний коефіцієнт. Це вже залежить від того, яку спеціальність вступник обрав. Для того, щоб претендувати на грант, мова йде про контрактників, очевидно. Відповідно, ми будемо знати після того, як вони будуть зараховані, після 1 вересня, особи, які зараховані, вони відповідно в своєму кабінеті відмітять, що вони претендують на певний грант. І відповідно після цього треба буде через Дію себе авторизувати, відкрити відповідний рахунок у банку, на який будуть перераховані кошти, і ці кошти можна буде використати виключно для покриття частини вартості вашого контракту. Отже, мова йде про додаткову допомогу нашим студентам, які, можливо, не попадають на бюджет, але тим не менше мають високі бали і обирають ті спеціальності, які обов'язково будуть потрібні для відбудови нашої держави після перемоги. Це фінансування надаватимуть лише на перший рік навчання чи от всі 4 роки бакалавру? Суми, які я назвав, вони відносяться до щорічної суми. Отже, 15 або 25, там множити на коефіцієнт. Це мова йде на щорічну суму. І вона є тривалістю на всю весь час навчання. Відповідно, якщо це бакалаврат, то це 4 роки. А якщо це особа, яка готується стати лікарем, то це 6 років медичного магістра, так званого. А от щодо спеціальностей, які саме спеціальності мають найвищий коефіцієнт і яка можлива найбільша сума гранту? Бо ви казали, що воно множиться. Так. Отже, найбільший коефіцієнт – це 1,5. Так що, якщо особа, наприклад, отримує високий грант 25 тисяч гривень, ми додаємо коефіцієнт 1,5, виходить в нас 37 тисяч 500 гривень. Це насправді досить багато на річне навчання. Треба розуміти, що контракти в нас в країні на контрактне навчання переважно, ну якщо в столиці, то це 50-60 тисяч гривень. Якщо в обласних центрах може бути трошки дешевше. А цей максимальний грант є саме на ті спеціальності, які є необхідні для відбудови. Отже, про що ми говоримо? Ми говоримо про архітектуру будівництва, ми говоримо про дуже багато різних інженерних спеціальностей, ми говоримо про освіту, очевидно, терапію, реабілітацію. Ті речі, які нам потрібні для відбудови країни і інфраструктурно, і так само про людський капітал. А розкажіть, як відбуватиметься зарахування коштів? Це одним траншем? Отже,
Так, отже, насправді тут залежить від того, які там будуть договори, але або буде один раз в рік, або два рази в рік. Переважно буде два рази в рік, відповідно, за семестр. Переважно так оплачується контракт, він за семестр. Відповідно, перший транш заходить вже в грудні місяці, другий транш заходить в квітні місяці. І це для покриття якраз цієї частини контракту, яка покривається грантом. Я хочу звернути увагу, що насправді мова йде не про відсоток від вартості, а про конкретну суму, тому що у нас різні суми, різні вартості навчання в різних містах, на різних програмах. Тому я дуже наголошую на це, що тепер, як незабаром відкриються кабінети наших вступників, де вони будуть вписувати свої пріоритети, дуже важливо, щоб вони глянули на ціну самого контракту, на ті програми, на які вони беруть до уваги. Тому що в одному випадку грант може покрити там 90% вартості, а в іншому випадку лише 50% чи менше навіть, в залежності від того, яку ви програму обираєте, в якому університеті. У нас буквально там 20 секунд залишається часу, але хочу спитати, це мотивація, щоб вступники залишалися в Україні, правильно я розумію? В тому числі ми маємо говорити про те, що найкращі наші вступники і так залишаються, бо у нас бюджетні місця, а насправді нам потрібно, щоб наша вища освіта була конкурентно спроможна супроти наших європейських партнерів. Відповідно, нам потрібно так само і фінансово допомагати нашим учням, студентам вступати саме в наші заклади. Пане Михайле, дуже дякую вам за цю інформацію. Сподіваюся, вона буде корисною для всіх вступників. Це був Михайло Вінницький, заступник міністра освіти і науки України.